Штраф за шкільний прогул. Керівники німецьких шкіл погрожують матеріально карати батьків, чиї діти пропускають заняття через участь в акціях протесту. Чого вимагає німецька молодь і чи зупинять її штрафи, розкаже Тетяна Логунова. Замість школи на демонстрацію. Щоп'ятниці заняття в Німеччині прогулюють тисячі учнів. З поважної причини вони беруть участь в акціях «П'ятниці заради майбутнього», під час яких закликають політиків активніше боротися з кліматичними змінами. Ми тут і ми галасливі, тому що ви крадете наше майбутнє. За активну і чітку позицію дорослі молодь хвалять. Щоправда, дискутують, коли саме варто влаштовувати демонстрації – під час занять чи у вільний від них час. Звичайно, треба проводити демонстрації під час занять. Пілоти ж страйкують не після роботи. Я не розумію, чому політики, навіть канцлер Німеччини, хвалять прогульників. Якщо школярі хочуть виступати за добру справу, нехай роблять це у вільний від занять час. До дискусії долучилися і керівники навчальних закладів. Пішов не до школи, а на демонстрацію «Плати штраф». Директор однієї з гімназій Мюнхена попередив школярів та їхніх батьків. Заклад матеріально каратиме за прогули без поважної причини. Йдеться про суму в кілька сотень євро і не виключено, що цю ініціативу підхоплять і інші школи країни. Юридичне підґрунтя для таких штрафів є. Прогулювати школу без поважної причини в Німеччині заборонено. Так, наприклад, час від часу штрафують батьків, які вирушають з дітьми у відпустки, не дочекавшись початку шкільних канікул. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».